Ситуація на сході країни загострилася. Окупанти вели вогонь з артилерії, танків та важких мінометів. 10 артилерійських снарядів розірвалися поблизу позицій українських військових в районі Луганського. Це Світлодарська дуга. В районі Пісків під Донецьком ворог бив з танку. На багатьох ділянках лінії розмежування обстріли з гранатометів та кулеметів. Загалом за добу 17 ворожих атак. Поранено одного бійця. Він у задовільному стані.